Житло для дітей-сиріт звели за півроку. У ньому зможуть мешкати діти різного віку. Будинок одноповерховий і має 5 спальних кімнат. Кожна розрахована на 2 дітей. Місцева влада вже закупила меблі, техніку та іграшки для майбутніх жителів. Повністю обладнані кухня, пральня, велика затишна вітальня, їй окрема кімната для вихователів. Будуть жити дітки, які позбавлені батьківського опікунства, чи там тимчасово у них немає батьків, йдуть якісь судові справи. Для таких діток зараз будуть зовсім нові умови для життя. Тут буде до 10 діточок жити. Сподіваємося, що цей родинний затишок дійсно стане теплим, таким родинним і приємним місцем для перебування наших діток. 10 дітей доглядатимуть і виховуватимуть 4 педагоги. Вони вже пройшли спеціальні курси. Також призначено директора будинку і є список його перших вихованців. Тут діти зможуть перебувати до 1 року. За цей час соціальні служби мають знайти для них нові родини. Наразі закінчують вирішення юридичних питань. Будинок передають на баланс Покрова. Все виконано в рамках проєкту з сучасними технологіями, матеріалами, тобто виконані максимально всі умови. Програма «Родинний затишок» матиме продовження і в наступному році. Загалом, обіцяє очільник області, такі тимчасові осередки родинного затишку з'являться у кожному місті Дніпропетровщини.